Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталі Білишева. Пільги на картку. Уряд затвердив механізм монетизації субсидій. Яким чином їх перетворять на гроші? Встигнув все і одразу. Дональд Трамп прилетів в Ірак, зробив гучну заяву і оскандалився. Що цього разу? Розписка як прелюдія, як правильно отримувати згоду на секс, щоб не опинитись у в'язниці через нове законодавство. Повний завал. Мешканці будинку у Запоріжжі тиждень сидять без води через сусіда. Чому комунальники і поліція безсилі? Пільги живими грошима. Кабмін затвердив механізм монетизації субсидій. Відтак, вже з нового року українці зможуть отримати пільги на банківську картку. Чи можна буде витратити ці гроші, приміром, на хліб? І що ще сьогодні обговорювали на засіданні уряду, дізнаємося від Олени Зоріної. Останнє засідання року працівники Кабміну поправляють не блокноти на столі для урядовців, а ялинку, яка час від часу нахиляється в бік зали і, здається, так і хоче повторити долю новорічного дерева з аеропорту Бориспіль, що впало кілька днів тому. Та небезпеку швидко усувають. Ялинку фіксують до зали, заходять міністри і прем'єр. Розпочинають з підбиття підсумків. Володимир Гройсман констатує, хоч рік був і непростим, але вдалося втримати фінансову стабільність і забезпечити економічне зростання. Чимало завдань уже є на майбутнє. Наше завдання полягає в тому, щоб 2019 рік, який буде непростим, ми будемо проходити і політичні вибори президента, парламента, але завдання уряду і моє прем'єр-міністра – забезпечити фінансову стабільність у 2019 році. Як би не було важко. Українців чекають в 2019 році нові дороги, абсолютно нові механізми нашої енергетичної незалежності і багато інших проєктів. 50 мільярдів гривень та нові дороги, а ще проєкти концесій, не лише автошляхів, а й портів. Крім того, у планах приватизація державних підприємств і нові умови для тих, хто хоче орендувати державні приміщення та наступні реформи. За підсумками року ріст ВВП складе понад 3%. Успіхи в реформуванні країни відзначають і наші міжнародні партнери, успішні перемовини з Міжнародним валютним фондом, кредит Світового банку, макрофінансова допомога з Європейським Союзом. І от новація, до якої лишились лічені дні, вже з 1 січня по-новому українці зможуть оформити субсидії на комуналку, так звані монетизовані. Гроші на пільгу перераховуватимуть на картку. В механізмі задіяний державний Ощадбанк. І карткою можна буде розраховуватися лише за комірне. Та після завершення опалювального сезону кошти, якщо вони залишаться на рахунку, можна буде витратити на будь-що. Комунальні платежі є достатньо великим тягарем для сімейних бюджетів. Що в наших силах? В наших силах захистити тих, хто має невисокі доходи і сплачує за ці тарифи. Якщо людина або родина забезпечила економію, то все, що залишиться по результатам опалювального сезону, на вашому рахунку це ваші гроші, які будуть монетизовані і вам віддані. З 1 січня 2019 року в грошовій формі надаватимуться субсидії тим домогосподарствам, які вперше звернуться за її отриманням. Домогосподарства, яким субсидія призначена вже в поточному році, продовжуватимуть отримувати її до закінчення опалювального періоду. З травня 2019 року субсидії надаватимуться в грошовій формі всім домогосподарствам. Тим, у кого субсидія на комуналку вже є, переоформлювати нічого не треба. Урядовці сподіваються, нова система стимулюватиме українців до економії. Та як буде на практиці, покаже вже наступний рік. Олена Зоріна, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Субсидії натомість доступні не всім, і борги за комуналку, які і так уже космічні, будуть лише накопичуватись. Отже, потрібно зменшувати тарифи, і можливості є. Так вважає засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Коли я працював міністром, у мене вартість газу була 400 гривень, сьогодні 8,5 тисяч. Зрозуміло, що будуть борги. І вихід такий один – зменшення тарифів, приведення їх до економічно обґрунтованого рівня. Ми надали законопроект 9403, я його підготував, і за моїм авторством він пішов, згідно з яким максимальна
вартість газу в країні економічно розрахункова суміш між газовласною видобуткою і імпортованим газом є на сьогодні 4820 гривень. І з цього потрібно розраховувати і субсидії, і надавати цей газ всім категоріям споживачам. Все інше – це спекуляція, це наживання додаткових премій керівникам «Нафтогазу», і все інше – це грабунок людей. Вони не будуть сплачувати таких тарифів, вони не в змозі. А частково взагалі переходять з газу на дрова, що ми бачили на власні очі. Коли людина просто закриває газ і йде себе в сад рубати дрова, щоб протопити хату. Учителям затримують зарплати. Сьогодні загальна сума боргу становить майже мільярд гривень. Місцеві бюджети вже почали розраховуватися з освітянами. Та чи вистачить цих грошей, дізнаємося від Лариси Зубенко. Підручники, табелі, атестати та групи подовженого дня за гроші – вже не новина для батьків. Часто те, що мали б фінансувати, місцеві органи перекладають на плечі сімей. В деяких там місцях влаштовували так звані платні групи продовженого дня. Така була от історія в Чернігові. Там батьки згуртувалися, об'єдналися, звернулися до влади. І влада якби віднайшла кошти і забезпечила фінансування. Використовується оце от любов батьків, їхнє бажання створити дітям кращі умови. Місцеві органи влади кажуть, немає грошей на даний момент, ну ви потерпіть, там, давайте якось там своїми силами це організуйте. Та грошей не вистачає навіть на зарплати освітян. Наприкінці року борг становить майже мільярд гривень. Тепер його частково відшкодовують за рахунок місцевих бюджетів. Можливості кожного місцевого бюджету, вони є специфічні, тому що це залежить від надходжень до місцевого бюджету, від кількості підприємств, які зареєстровані, від кількості податку на доходи фізичних осіб. Окремі місцеві бюджети могли забрати частину свого ресурсу і покрити заробітні плати педагогічних працівників, а окремі бюджети змушені були брати кредити, і виникла кредиторська заборгованість. В міністерстві заспокоюють, заборговані гроші вже пройшли через казначейство, тож до нового року вчителі мають отримати зарплату. Всі ці дані, ці перерозподіли ми маємо з рівня області. Область працює з районами, з ОТГ, з містами. І по запевненню керівництва, з якою ми працюємо, якщо ці перерозподіли, ці гроші дійдуть із Нової української школи, і ці перерозподіли, які є, плюс додаткова дотація, то повинна зарплата груднева, наші вчителі повинні їх отримати в грудні. Майже 400 мільйонів перерозподілу закриються ті борги, які є на сьогодні. Та якщо цього року грошей на зарплати не стало, що говорити про наступний, коли планують підвищення окладів бюджетникам? Тож йдеться про ймовірне скорочення шкіл. Щоправда, в міністерстві цей процес називають оптимізацією. Пояснюють, не мають змоги фінансувати сільські школи, де в класах по 5 учнів. Тож стимулюють батьків віддавати дітей до навчальних закладів в адмінцентрах. Такі школи називають опорними. Малокомплектні школи, на превеликий жаль, вони і не дають якості. Тут не йде питання тільки те, що недорогі, але вони також не дають якості, і ми це відслідковуємо. Тому, звичайно, ми шукаємо певні важелі і певні механізми, які би стимулювали робити оптимальну мережу і, відповідно, піднімати якість. В профільному комітеті Верховної Ради із політикою міністерства не погоджуються. Кажуть, якщо закрити школи в маленьких населених пунктах, діти не матимуть змоги їздити в опорні через брак транспорту. Сьогодні школи посаджені абсолютно, якщо можна так сказати, на голодний пайок, недалекий той час, коли ми будемо просити педагогів, які досягли пенсійного віку, щоб вони повернулися працювати. Бо ви розумієте, що ніхто не поїде в село, в резервацію, особливо молоді люди. Невирішеним залишається питання так званих зайвих освітян. На кожного вчителя в Україні менше 9 школярів, тоді як в сусідній Болгарії 12, в Молдові 10, а в Голландії 14. Тож чи матимуть роботу нинішні випускники вишів за спеціальністю педагогіка, залежить від якості освітньої реформи. Лариса Зубенко, Іван Єрмаков, Богдан Савруцький та В'ячеслав Фролов. Подробиці телеканал Інтер. На Полтавщині відновили рух автотранспорту, дороги вже очищено від снігових заметів, про це повідомили у службі з надзвичайних ситуацій. Але важка техніка та снігоприбиральні машини і далі чергують у можливих проблемних місцях. 9 областей України потерпають від автомобільного колапсу, про це повідомив нардеп Сергій Каплін. Він вважає, що винні в цьому не погодні умови, а чиновники. Зокрема, міністр інфраструктури та керівник Укравтодору. Віч навіч з дорожниками сьогодні
сьогодні мали знайти рішення цієї проблеми, та в профільному міністерстві від зустрічі з невідомих причин відмовились. Я доб'юся, щоб керівник «Укравтодору» Новак і керівництво Міністерства інфраструктури пішли з своїх посад. Сьогодні я через ці затори, через ці перешкоди на перекладних потягах і машинах добирався на зустріч з керівництвом Міністерства інфраструктури і керівництва «Укравтодору». Але Міністерство інфраструктури в останній момент, обґрунтовуючи знову ж таки проблемами, які вони створили, відмінили таку зустріч. Це повний провал децентралізації, бо нам обіцяли, що буде нова комунальна техніка, буде новий стиль роботи, новий механізм, методологія роботи комунальних служб. І туди заливалися неймовірні гроші, і, як виявилося, вони просто були розкрадені. Суддя Львівського апеляційного суду збив на смерть пішохода. Аварія сталася на трасі Київ-Чоп неподалік Львова. Від отриманих травм чоловік помер у лікарні. Всі подробиці знає Христина Гашенко. Того вечора за кермом автівки був суддя Львівського апеляційного суду Іван Гуцел. Повертався додому. На трасі Київ-Чоп неподалік села Тростянець збив 69-річного пішохода. З місця аварії суддя не втік, викликав швидку та поліцію. Використовувався драгер, на місці не було встановлено якихось алкогольних ознак, алкогольного сп'яніння. На даний час немає висновків експертизи, попередньо суддя був тверезий. Аварія сталася на неосвітленій ділянці траси. За інформацією правоохоронців, потерпілий нібито намагався перейти дорогу в забороненому місці. Говорити про трагедію родина загиблого відмовилася. Ні, не хочу ступатися. Там зараз парастас і похорон на нас. Мені зараз трошки не до того. З Іваном Гуцелом ми зустрілися неподалік військового госпіталю, де він проходить обстеження. Каже, високий тиск. Відкрив лікарняни. Розповідає, вранці на роботі був, слухав справу. Про аварію говорить коротко. Не порушуючи правила дорожнього руху, на ділянці автодороги можна назвати кілометр 528 кілометр 400 метрів. Ну і мені перебігав дорогу пішохід. Уникнути зіткнення мені не вдалося. Це вже обставини і так далі. Вони вже будуть встановлені слідством. Допоки немає необхідних експертиз, Івану Гуцелу підозру не оголошують. Якщо ж його вину визнають, судді загрожує до 8 років в'язниці. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. На передовій сьогодні 3 провокації. Бойовики обстрілювали українські позиції на Донецькому та Маріупольському напрямках. Наші армійці відкривали вогонь у відповідь. Неспокійно і в районі Горлівки. Докладніше про ситуацію там розкаже Ігор Левинок. Приміняють вони і міномети, 82-й, 120-й калібр. По населеному пункту прилітають? Прилітають, то їм все одно куди вбити. Передова в районі окупованої Горлівки. Ділянка фронту, яку утримують наші піхотинці. Довжелезні окопи. Від укріплення і до укріплення пересуватися можна тільки так. Адже тут з усіх боків за тобою пильнують очі супротивника. Ні, вони нас з п'ятьох можуть сторони обстріляти. По-разному. Ворога видивляються і наші армійці. Позиційна війна така. Вчасно помітив активність окупантів, устиг врятуватися. Дав адекватну відповідь. Вчора лазили, сьогодні щось не видно їх. Так, нормально. Снайпер, пулемет где-то откуда-то. Начинают кошмарить потихоньку, провоцировать, щоб дали ответку. Но прицельно. Если они б'ють, то вони стараються как бы прицельно. Півтора місяця тому на цій позиції ворожий снайпер Сергієві поцілив у ногу. На щастя, куля пройшла на виліт. Солдат уже знову в строю. Там пройшлися, перебігали дорогу якраз от ворот хляпнув. Обвалюють ще, а так нормально. Жити можна. Військовики пояснюють особливість цих позицій. Вони ніби клином урізалися в лінію оборони супротивника, тож нападу можна чекати звідусіль. Вони працюють з 4-5 сторон. Буває, роблять вилазку, роблять вилазну шосту сторону. Ого, це як? Ну, образно, коли ми не чекаємо, що вони там є, а вони вилазять відтуди. Про Вовка промовка, і він якраз тут. Армійці спостерігають на тому боці рух бойовиків. В Єльнику два наблюдателя в білих маскалатах. Це що? Армійці помітили на тому боці ворожу активність. Зав'язалася стрілянина. Військові наказали нам цей момент пересидіти в бліндажі. Ось так і минають воєнні будні. І хлопці кажуть, вони тут, аби в Україні був мир і було свято. Всю Україну поздравляємо з Новим роком, з Рождеством. Тобто, всіх їм благ, все це. Пусть відмічають, будуть впевнені, ми
свою задачу виконаємо. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер». Президент США несподівано прилетів в Ірак. Дональд Трамп відвідав там американських військових. Не обійшлося без скандалу, якого розкаже Олексій Пшемиський. Лише кілька днів тому Дональд Трамп жалівся журналістам, як йому самотньо на Різдво у Білому домі. А цієї ночі президент США несподівано для всіх влаштував собі подорож до Іраку. Про візит американського президента першими дізналися інтернет-блогери. Користувачі Твіттеру опублікували фото літака Трампа Air Force One у небі над Великою Британією. На радарах його замаскували як вантажний. Вже у Багдаді на військовій базі Аль-Асад Трамп заявив, дуже боявся летіти, а тому заходи безпеки були надзвичайні. Звісно, я переймався через безпеку. Не за себе особисто, а за сам інститут президентства, за першу леді. Але ми вжили усі заходи безпеки. Летіли із повністю вимкненим світлом та позачиняли у літаку всі ілюмінатори. Цей візит до американських військових у гарячій точці за кордоном – перший за весь час президентства Трампа. Не обійшлося без скандалу. На відео, яке опублікував очільник Білого дому у Твіттері, потрапили спецпризначенці із секретного підрозділу морських котиків «Тім Файв», які були без масок. Трампа також звинуватили у незаконній агітації. Він роздав солдатам кілька бейсболок із своїм автографом та слоганом «Зробимо знов Америку величною» і «Трамп 2020». Про політику говорив і у виступі перед військовими, знову заявив, що не відступиться від будівництва стіни та пообіцяв вивести війська із Сирії. Ми повністю виведемо американські війська із Сирії і зробимо це дуже сплановано та організовано. Наш контингент залишатиметься в Іраку, щоб не дозволити ІДІЛу підняти голову. Америка не буде битися за кожну країну на планеті. Якщо хочуть, аби ми допомагали, хай платять грошима. Рішення про виведення військових із Сирії викликало шквал критики у США. На думку багатьох експертів, війна проти ІДІЛу ще дуже далека від завершення. Через незгоду із рішенням Трампа у відставку пішов голова Пентагону Джеймс Метіс. І вперше подібний візит проходить без міністра оборони. Візит Трампа до Іраку вже використали противники президента, заявивши, що він залишив країну, яка фактично вже шостий день перебуває у режимі надзвичайного економічного стану. Утім, Трамп навряд чи зважатиме на це, адже останні дні рейтинги президента США стрімко зростають. Із Вашингтона Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко. Подробиці Американське бюро телеканалу «Інтер». Президентська виборча кампанія стартує в останній день цього року. З 31 грудня до 3 лютого кандидати на посаду глави держави можуть офіційно висуватися і подавати документи. Відповідну постанову прийняла ЦВК. Агітувати дозволять з наступного дня після реєстрації і до опівночі 29 березня. За календарним планом, результати виборів, які відбудуться 31 березня, мають бути встановлені до 10 квітня. Якщо ніхто із кандидатів не набере 50% голосів у першому турі, то другий буде призначено на 21 квітня. Тоді ім'я переможця українці дізнаються не пізніше 1 травня. До речі, про майбутні виборчі перегони, а саме про деяких кандидатів, які стали фігурантами російського санкційного списку. Чому вони туди потрапили, вже кілька днів обговорюють політичні експерти, журналісти та й самі фігуранти. І версії, звісно, різняться. Нардепи від «Опоблоку», які теж у переліку, в мас-медіа запевняють, що список цей мало не створювався на Банковій і на руку президентові. Натомість журналіст Ігор Гужва переконує, що це лише гарна версія і все насправді навпаки. На користь Банковій, на його думку, саме дії нардепів від «Опоблоку», що не долучилися до опозиційної платформи «За життя». Розкол у стані опозиції – це те, що треба владі. Адже від опозиції не буде єдиного кандидата. Натомість Євген Мураєв та Олександр Вілкул – кандидати з дуже низьким рейтингом. А Нестор Шуфріч назвав Євгена Мураєва зрадником Павликом Морозовим після того, як Мураєв звернувся до голови СБУ із закликом провести розслідування діяльності кількох опозиційних нардепів, у тому числі Юрія Бойка. Шуфрич пояснює такі дії колишнього свого соратника по партії «За життя» виключно амбіціями та жадобою влади.
Агентурну мережу російської військової розвідки викрили співробітники СБУ на Миколаївщині. Кілька днів тому оперативники затримали її керівника, капітана Збройних сил у запасі. Чоловіка завербували у Севастополі. До Криму він багато разів їздив на агентурні зустрічі. За завданням російської спецслужби, затриманий разом із спільниками збирав та передавав інформацію про військових в Очаківському гарнізоні. Зокрема, він мав створити бойове підпілля, яке б займалося дестабілізацією у регіоні. Вдома в агента вилучили засоби зв'язку, техніку та носії інформації. Чоловіка обвинувачують у держзраді. Наразі він знаходиться під вартою на 2 місяці. У грудні 2014 року був завербований в обмін на представлення мені російського паспорта. Я перевищив міру допустимого, признаю свою вину повністю і буду сотрудничати з слідством. Нині, коли суттєво зміцнені Збройні сили України, а також силові структури, робота ГУ ГШ ЗСРФ значною мірою переформатована на проведення глибоко законспірованих і довготривалих операцій. Їх метою є підрив обороноздатності нашої країни, а також суттєве послаблення усіх сфер її життєзабезпечення. При цьому використовуються відверто диверсійні і терористичні методи. 4 роки судових митарств. У Черкасах судді ніяк не можуть почати розгляд справи про замовне вбивство журналіста-майданівця Василя Сергієнка. Ймовірні організатори та виконавці цього злочину на лаві підсудних, але справа стоїть на місці. Мали не кожне засідання відбувається зі скандалом. Сьогоднішнє теж не обійшлося без сюрпризів. Наші кореспонденти розкажуть усі деталі. До таких довготривалих підготовчих слухань вдова героя України Василя Сергієнка за 3 роки майже звикла. Хоч і живе у Корсуні, але намагається приїздити на кожне засідання. Каже, терпіння тримається лише на одному – бажанні чесного правосуддя. По суті, справа не йде, а ми тільки боремось, щоб залишити під вартою. От буде зараз засідання, мабуть, теж саме буде. В пам'ять свого чоловіка я не можу зрадити. Хоча я, звичайно, вже дуже стомилася. Усі засідання схожі одне на одне. Єдине, що змінилось, обвинуваченим організації викрадені та жорстокому вбивстві журналіста дозволили вийти з металевої клітки і зняти кайданки. Цього добився одіозний харківський адвокат Олександр Шадрін. Кожне засідання він буквально засипає суддів клопотаннями. Сьогодні перше щодо присутності преси. Необхідно обмежити або шляхом встановлення закритого судового засідання, або шляхом заборони проведення відеозйомки в залі судового засідання. Шадрін – адвокат обвинуваченого в організації викрадення та вбивства Вадима Мельника. Своє клопотання пояснює гірким досвідом спілкування із пресою під час минулих засідань. Та чомусь у коментарях плутає презумпцію невинності із захистом персональних даних. Ви порушуєте принцип презумпції невинуватості. Ви до вироку, який набув законної сили, зазначаєте прізвище обвинувачених. Конкретно, де, в якому сюжеті, за яке число було таке назва? В травні в сюжеті при затриманні мого підзахисного ви оприлюднили його прізвище. А от прокурори категорично проти, аби журналісти залишали залу. Кажуть, розгляд цього резонансного злочину і так штучно затягується. А без розголосу в ЗМІ довести справу до кінця буде взагалі нереально. Крім того, розслідування Генпрокуратури щодо встановлення замовника вбивства вже на фінальній стадії. Хоча офіційно його ім'я слідчі поки не розголошують. Я клопотала, щоб відмовили задоволенням вказаного клопотання, так як вважаю, що засоби масової інформації мають право бути присутніми під час судового засідання. Та після майже годинної перерви судді постановили, представники ЗМІ можуть бути присутні, але знімати обвинувачених та називати їх імена та прізвища категорично заборонили. Далі перейшли до розгляду клопотань адвоката. Зокрема, він наполягає відпустити підзахисних під домашній арешт та провести додаткові медичні експертизи. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці телеканалу «Інтер».
Комунальна безвихідь. Мешканці одного з будинків у центрі Запоріжжя тиждень без води. Люди стали заручниками сусіда, який не пускає до оселі ремонтників. Та коли до квартири все ж таки вдалося потрапити, люди були шоковані. Усе бачив Сергій Бурдюжа. У квартирі Андрія тиждень капає зі стелі. І це при тому, що воду у під'їзді уже тиждень як перекрили. Неприємний запах, так? Да? А, ну води ні. А все через сусіда на другому поверсі, кажуть мешканці будинку. Перша спроба комунальників потрапити до квартири, щоб обстежити систему водопостачання, була невдалою. Це відео зняли мешканці будинку кілька днів тому. Тоді сантехнік не дістався до ванної кімнати. Завадили купи сміття. Комунальники приїжджали, почали вибрасувати, точніше, вже під давлінням всього під'їзду. Может, мішків 10 вибросили мусора, але так і проход не був очищен. Та й у квартиру чоловік більше нікого не пускає. І міліція приїжджала, міліція безсильна, говорить, ідіть, розбирайтесь. Говорить, по закону, говорить, ми нічого не можемо. Марні, кажуть люди, і скарги до чиновників. Вони лише розводять руками. Може бути, хоч скажете, куди мені піти? Міліція відказалась, соцслужби відказались. Що далі, ніхто не знає. Сьогодні комунальники знову спробували потрапити до квартири. Пішли за мною. А от так, через це проходить і все. Ось тут встановить. Сантехнік вийшов з квартири, так і не діставшись до труб. Сам власник житла стверджує, що то не сміття, а сантехнікою він взагалі не користується. Я не забив каналізацію, я не пользуюсь, тому що у мене прогнили труби, у мене там стоїть ось такий відводок, і шаркраном закрит вход води сюди. Я не пользуюсь водою, розумієте? Тим часом люди стурбовані уже не стільки відсутністю води, скільки непокояться за власну безпеку. Адже в квартирі, яка завалена сміттям, є ще газова плита. Взорве, а потім ми тільки в новостях узнаємо, що произошел взрив. Все. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя. Розслідувати справи Андрія Павелка. Із такою вимогою сьогодні біля НАЗК зібралися громадські активісти. Вони намагалися потрапити на засідання комісії, яка розглядає справу нардепа, та до зали мітингарів не пустили. Активісти обурюються. Більш ніж півроку вони вимагають від агентства, аби справу чиновника розслідували, та поки що марно. Я нагадаю, Андрія Павелка, голову Футбольної федерації України, звинувачують у нецільовому використанні державних коштів. За даними журналістів, за його сприяння на рахунках фіктивної фірми осіло понад 8 мільйонів доларів. А Павелко – це народний депутат, який, в принципі, має показувати примір, як для людей, він показує примір, як треба воровати. Це 20 мільйонів гривень незадекларованих доходів. По ньому порядка 11 декларацій, які повинні були передати в належні органи. І до сих пор більше, ніж півгода, ніяк їх не передають. Кохана, підпишись, або ж дозвіл на любов. З 11 січня в Україні набуває чинності закон, що розширює поняття зґвалтування та сексуальне насильство. За кілька тижнів до цієї дати у мережі почалося бурхливе обговорення. Чи доведеться тепер писати розписки на секс? Знає Ольга Теребинська. Розписка на любов, кохання за законом, заяви у Держсекс або ж Стокгольмський синдром. Як тільки не називали в мережі останніми тижнями нові зміни до Кримінального кодексу. Минулого року парламент Швеції ухвалив закон, покликаний захистити жінок від сексуального насильства і домагань. Україна, як і європейські друзі, також вирішила запровадити так званий принцип згоди. Тепер притягнути особу до відповідальності можна буде у випадках, коли мали місце сексуальні дії без добровільної згоди потерпілої особи. Тобто визначальним моментом стає наявність чи відсутність згоди потерпілої особи на сексуальну взаємодію. Звичайно, в законі не написано, що має бути саме письмова згода. Проте почути однозначно так, якщо не хочеш загриміти за грати на 5 років, потрібно в будь-якому разі. Та от як довести в суді, що тобі не почулося, поки що невідомо. Слідчі нам кажуть, що слідчі будуть послуговуватися презумпцією того, що секс був добровільний. Ми ж всі розуміємо, що це будуть маніпуляції. Так само, як будуть маніпуляції там із боку адвокатів, там сторони, яка поскаржилася, захист і так далі. Формально, дійсно, зґвалтування як таке, це само по суті, це проти волі.
або користуючись безпорадним станом. Тепер виходить, що може бути за згодою сторін. Ну, а що таке згода сторін? Як вона засвідчена? Тобто оця юридична невизначеність – це і є те, проти чого без жартів, без всякого там стьобу і так далі протестують дуже багато адвокатів, дуже багато юристів. Залишається хіба що знімати весь процес на відео. Проте хто знає, чи не засудять потім за зйомку без згоди. Юристи кажуть, окрім маніпуляцій та шантажу, цей закон також може мати й інші наслідки. Це ускладнює взаємовідносини мужчин і жінок свободних від брачних уз. Тобто те, що зараз проходить щоденно по всій Україні, да, там, кожну ніч там, десятки тисяч раз завершається дія, то після вступлення закону эти сексуальные действия будут означать возможное правовое преследование как со стороны женщины, да, там изнасилован, так и со стороны мужчины. Серед плюсів правозахисники вбачають лише змогу жінок вирватися із рук тиранів, адже свідоцтво про шлюб не є довічним дозволом на секс. Але не факт, що черговий закон сприятиме тому, що українки позбавляться поганої звички терпіти насильство, аби лише чоловік у хаті був. Ольга Теребинська, Геннадія Нікієнко, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал Інтер. У Харкові черги до дитячих спортивних гуртків. Спортзали працюють від 7 ранку до пізнього вечора, однак усе одно не вміщують усіх охочих. У чому причина ажіотажу, знає Світлана Шакера. На легкоатлетичному манежі дитячо-юнацької спортшколи Харківського тракторного заводу змагання на першість області. Чемпіонка України з легкоатлетичного багатоборства Ірина Рофе-Бекетова каже, цей зал єдиний у Харкові, пристосований для проведення змагань. Тут круг 200 метрів, на жаль, це зараз єдиний манеж в місті з повним кругом, тому що всі інші по 150 або менше. А стандартний 200 метрів, і це єдиний манеж, тут, звісно, гораздо удобніше. А ці хлопці у свої 12 у хокеї вже по 8 років. Команда «Дружба» – учасники чемпіонату України. Тренуються щодня. Ми отримуємо виносливість, бігаємо, робимо упражнення на ноги, іноді тренуємося в залі. У цьому залі виросло багато чемпіонів, каже тренер чемпіонки Європи зі стрибків у висоту Катерини Табачник. Були хлопці, які участвували в чемпіонатах світу, Європи, майстри спорту. Тепер легкоатлети бігають у теплому приміщенні по новому покриттю. Спортивні зали ДЮ США вперше за 20 років повністю оновили. Діти сюди приїжджають з усього міста. Легка атлетика, вона, скажімо так, все одно вона набирає свою популярність. У нас всі групи переповнені, у нас навіть дітей вже навіть нікуди брати. От, допустимо, вже заповнені всі групи спортивні. Сьогодні школа отримала чергову партію нового обладнання. Велосипеди, м'ячі, форма для футболістів, ковзани для хокеїстів, електронні жилети для теквондистів. Спортивна школа ХТЗ – одна з найбільших спортивних шкіл в Україні. В ній виховується майже 1000 спортсменів. І багато років вона не мала ніякої уваги зі сторони держави. Тому приміщення знаходилося у вкрай важкому стані. Другий рік поспіль ми продовжуємо ремонтувати. І наразі легендарний заклад має повністю нове обличчя. Тут можуть проводитися змагання, і спортсмени можуть навчатися і займатися в гарних і сучасних умовах. Наступного року на Харківщині візьмуться за відновлення басейнів. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал Інтер, Харків. Британія не допускає Китай до розробки мобільного зв'язку 5G. Чому Лондон боїться, що Пекін використає доступ до технології задля шпигування? Про це Світлана Чернецька, вона в Лондоні. Китай дуже зацікавлений у створенні мереж мобільного зв'язку нового покоління по всьому світу. Тим паче, що країна найпросунутіша в цьому питанні. Особливо це стосується компанії Huawei. В Україні її помилково називають Huawei. Це одна з найбільших компаній у Піднебесній у сфері телекомунікацій. Вона знаменита не лише своїми смартфонами, але й інноваціями та розробками. Втім, нічого із цих досягнень не вражає Лондон. Тут бояться, що у змові з китайською владою Huawei зможе легше шпигувати за британцями, адже матиме доступ до життєво важливої інфраструктури. Стурбованість висловили і голова британської розвідки Мі-6, і міністр оборони країни. Я вкрай стурбований тим фактом, що Huawei може постачати обладнання для створення мережі 5G. Усім відомо, що Пекін деколи поводиться зловмисно. Також ми збираємося влаштувати повноцінне розслідування можливих загроз безпеці нашої країни.
Британія буде не першою країною, де перед Вавеєм закриють двері. США, Нова Зеландія та Австралія вже заборонили цій компанії брати участь у побудові нових систем мобільного зв'язку. Точнісінько з таких же побоювань – ризику безпеці країн. У самій компанії запевняють, жодне державне відомство ніколи не зверталося з проханням чи вимогою отримати доступ до мобільних мереж. Вавей навіть готова витратити додаткові 2 мільярди доларів, щоби змінити свою апаратуру згідно з вимогами британської розвідки. Втім, Лондон не йде на поступки. Така принциповість дивує багатьох експертів, адже роками Huawei постачає обладнання на Захід. І для мобільних, і для кабельних мереж. І жодних претензій не було. Тож, швидше всього, мова йде про підкилимну боротьбу за гегемонію в технологіях між Заходом та Китаєм. Адже це боротьба за право встановлювати світові стандарти на найближчі десятиліття. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Кому вдалося пішки перетнути всю Антарктику? Як змусити товстуна відмовитися від шкідливої їжі? Та чи приймає поліція скарги на Санта-Клауса? Про це та інше у нашому огляді. У КНДР понад 10 мільйонів осіб, а це більше як 60% населення, страждають від недоїдання. Про це заявив генеральний секретар місцевого товариства Червоного Хреста Рі Хорім. За його словами, попри потепління міжкорейських відносин, поставки гуманітарної допомоги в КНДР так і не відновилися. А глобальні санкції, запроваджені проти Північної Кореї, досі чинні. У французьких Альпах у районі гірського курорту Лаплань врятували 12-річного хлопчика, який 40 хвилин пробув під снігом. Про це повідомила місцева радіостанція. Дитина разом із батьками каталася на гірських лижах за межами визначених трас, коли там зійшла лавина. Зона снігового завалу становила 200 на 150 метрів. Маленького лижника вдалося виявити лише за допомогою спеціально навченого собаки, оскільки на хлопчикові не було радіомаяка. У В'єтнамі 6-річна дівчинка прожила з п'явкою у носі місяць. Спочатку дитина нічого дивного не помічала, та з часом її ніс почав набрякати. Тоді батьки звернулися до лікаря. Оглянувши її, він виявив п'явку у лівій ніздрі. За словами лікаря, черв'як провів усередині близько місяця. 33-річний американець Колін О'Брейді вперше в історії самотужки перетнув Антарктиду. Щоб подолати вкритий вічною кригою континент, мандрівникові знадобилося 54 дні. За цей час Колін пройшов на лижах близько 1500 кілометрів. Упродовж усієї подорожі екстремал тягнув за собою сани зі спорядженням і припасами вагою близько 170 кілограмів. Американець став першим, кому вдалося перетнути Антарктиду без сторонньої допомоги. Всі його попередники або сходили з маршруту, або гинули. Останній трагічний випадок стався 2016 року. Тоді 55-річний британець Генрі Ворслі загинув, не дійшовши до фінішу 50 кілометрів. Товстун з англійського міста Мідлсбро схуд на 44 кілограми за 10 тижнів, тому що всі місцеві кафе відмовилися його обслуговувати. Про таку послугу власників харчових закладів попросив його тренер Майк Хінт. Він розвісив у всіх ресторанах міста плакати з фотографією підопічного і написом «Врятуйте Діпс, він гине від ожиріння. Не давайте цій людині їсти». 27-річний Дерен Макклінтон, який важив 254 кілограми, почав худнути у жовтні. Зараз його вага знизилася до 210. У Німеччині незадоволена різдвяними подарунками дитина викликала поліцію. Про це повідомляє місцевий телеканал. Коли правоохоронці прибули на виклик, побачили дуже розлюченого 9-річного хлопчика. Він показав їм список із бажаними подарунками і запропонував порівняти з тим, що він знайшов під ялинкою. Поліцейські справді жодного збігу не знайшли. Зрештою, правоохоронці пояснили дитині, що Санта-Клаус через свій вік міг переплутати подарунки. 10 стрічок, 15 українських містечок та понад 25 тисяч глядачів за 3 місяці. Такі підсумки проєкту «Дні українського кіно». Організатори намагалися привернути увагу до проблеми відсутності кінотеатрів у маленьких містах. Що із цього вийшло, знає Ксенія Барвіненко. «Кіборги», «Дике поле», «Чужа молитва», ці та ще 7 фільмів українських режисерів в рамках проєкту «Дні українського кіно» подивились тисячі глядачів по всій країні. Реакція в цих
містах значно інша, ніж на прем'єрах у Києві. Коли всі скептично дивляться українське кіно, абсолютно інша аудиторія в цих містах. Які вітають, для яких дійсно ось приїзди Романа, і зараз застання наше ми завершили у Снятині, Косіві і Верховині, де їздив Олег Москаленко, і просто там сприймають акторів, ну, як справжніх зірок, як це і має бути. Організаторам вдалося перетворити навіть маленькі будинки культури на професійні кінотеатри. Учасники проєкту зізнаються, найважливішим було відчути, що українське кіно надихає глядачів. І всі нас дуже підтримували. І от, наприклад, людей постійно спочатку було не дуже багато людей в перший день, і до кінця показів зал наповнювався. І це показує, от, що дуже добре працювало саме сарафанне радіо, що люди розповідали один одному, і все більше людей починало ходити. В різних містах було по-різному, але я скажу одне, що мене дуже вразило. Люди, вони починають себе усвідомлювати українцями. Мета проєкту не лише популяризувати українське кіно, а й привернути увагу до малої кількості кінотеатрів. Адже в Україні лише 500 кінозалів та менше 200 кінотеатрів. Ця кількість не охоплює і половини населення держави. Гроші на проект виділили в Міністерстві інформаційної політики. Загалом витратили 15 мільйонів гривень. Одночасно з показами в Україні дні українського кіно відбулись у 4 країнах світу – США, Канаді, Великій Британії та Португалії. Повторити проект планують і наступного року. Розпочати роботу організатори обіцяють вже на початку 2019-го, аби охопити більше українських міст. Ксенія Барвіненко, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Солодкі подарунки та зустріч із кумирами. Київське «Динамо» вже традиційно привітали з новорічними святами дітей, які постраждали від наслідків аварії на ЧАЕС. Маленькі гості поспілкувалися із гравцями клубу, сфотографувалися з ними, а після переглянули новорічну виставу. Усі подробиці розкаже Богдан Вербицький. Завжди арахіс. А любиш? Ну, мені все подобається. Михайлик, як і більшість у цьому залі, з нетерпінням очікує на свій подарунок. На свято приходить не вперше, зізнається, футбол любить, але дивиться не часто. Бо дивлюся. Ми рідко футбол дивимося, але вболіваємо за наших. За наших чи за кого? За «Динамо». На традиційну новорічну зустріч з дітлахами прийшли кілька поколінь динамівців. Перед привітанням – вдячність батькам за терпіння. Родителям, мабуть, більше терпіння, вдохновення. И сказать вам спасибо за то, что вы не бросаете, а остаетесь с этим. То терпение, которое есть у родителей, хотелось бы, чтобы оно как-то как можно лучше передавалось вашим детям. Дорогие мои, самые искренние пожелания вам, самые добрые. Після побажань перейшли до привітань. Ветерани та футболісти «Динамо» презентували солодкі подарунки. Так, дорогой, держи. Ми вирішили спитати, чи задоволений наш герой новорічними подарунками, і зазирнули у пакунок. Календар. Так. Журнал. Журнал «Динамо». Фірміний «Динамовський», да. Конфети. Здесь мандарини. Грецькі орехи. Після вручення подарунків на маленьких гостей очікувала новорічна вистава. Велетні! Ліліпути! Велетні! Ліліпути! Подібні заходи київське «Динамо» проводить майже 30 років. Сприяють і у наданні лікування, і допомагають матеріально. Однак найголовніше для дітей Чорнобиля – емоції. Сам клуб «Динамо» для нас є авторитет із багатьох років. І для батьків, і дітей. Саме головне – це спілкування з тими футболістами. Складна ситуація у цих родинах, які виховують таких дітей. Те, що це дійсно важко, з власного досвіду знає Анатолій. Раніше такі заходи він відвідував зі старшою донькою. Дівчина не може ходити. Сьогодні на виставу прийшов із сином. Він теж постраждав внаслідок аварії на ЧАЕС. Теж вади серця пов'язали з Чорнобилем. І ми вже практично... Він ходить 12 років зі мною, скільки
існує динамівське піклування, скільки ми сюди приїжджаємо два рази на рік. Наступна зустріч з футболістами у юних вболівальників відбудеться вже навесні, на роковини Чорнобильської катастрофи. Богдан Вербицький, Володимир Дєдов. Подробиці – телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Гарного вам вечора. Побачимось.